До змагань ще залишилось трошки більше місяця. Підготовка йде своєю чергою. Погода трошки внесла корективи, ми не все можемо робити зараз. Але є інші роботи, які нам потрібно виконати, в першу чергу організаційні. Готується в першу чергу весь ремонент, який потім буде використовуватись на трасі. На сьогоднішній момент ще поки що на трасу ми бачимо, що не той момент, коли можемо це робити на трасі. Все йде по плану, досить, я кажу, більше місяця часу ми ще маємо, так що враховуючи, що ми встигали за тиждень-півтора проводити змагання, то зрозуміло, за цей період у нас завдання максимальні роботи всі закінчити в квітні, тому що в травні ми знаємо, що дуже багато свят, починаючи з 1 травня, і відповідно всі роботи потрібно закінчити так, щоб травень тільки залишилось, скажімо, навести там останні штрихи. Враховуючи досвід, який існує, і той персонал, який існує, до речі, про персонал можу сказати, що 14 ліцензій міжнародних мають і пройшли відповідні семінари, здали екзамени і лікарі, двоє лікарів, два технічних комісари, один таймкіпінг, хронометраж вести, а решту це судді змагань, комісари, так само по управлінню гонками. Так що у нас досвідчений персонал, не старшому це більше 70 років, наймолодшим там коло 20 років. Зрозуміло, що є ті люди, які знають, як це робити. І відповідно, скажімо, це нам дає нам можливості бути впевнені, що все відбудеться так, як повинно відбутися. Можу сказати, що кількість сертифікованих осіб, у нас офіційних осіб на цих змаганнях, наших чернівецьких, вона є більшою, ніж, скажімо, всієї решти України і або Російської Федерації. Так що чернівці тримають досить високу марку. Дуже важливо не втратити ці переваги, які існують на сьогоднішній день. Чернівці готуються до чемпіонату світу. Трохи більше місяця залишилось до чемпіонату світу з мотокросу на мотоциклах з коляскою, які у травні відбудуться в Чернівцях. Затяжна зима закінчилася і нарешті можна приступити до підготовки до змагань. Організатори запевняють, що до травня завершать всі підготовчі роботи і чемпіонат світу пройде на найвищому рівні.